список «Сильной Украины» вошли компетентные кандидаты, занимающие жесткую, проукраинскую и антикоррупционную позицию. Они должны стать реальной альтернативой нынешнему Кабмину. Основная людина в кабинете министров, яка займається реформами, перший віце-прем'єр. У нас його нема. Економіка валиться, міністра економіки нема. Це уряд, який турбується про країну. Партії, отмечают эксперты, становятся крупнейшей политической силой, которая будет представлять в парламенте интересы юго-востока страны. Поэтому стремится объединить избирателей вокруг общей для всех задачи – спасение экономики, находящейся сейчас в катастрофическом состоянии. Вони вважають, що треба робити акцент не на ідеологічні чинники, не на принцип «свій чужий», звідки ти, зі Сходу чи з Заходу, з Галичини чи з Донбасу. Треба робити ставку на професійних людей, які здатні робити реформи. Політолог відмічає, в першій п'ятерці партії зібралися ефективні менеджери і компетентні реформатори. Вони знають, як відновлювати країну після кризису. На першому місці сам Тігіпка, на другому – бувший перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський. Далі нардеп із Одеси Світлана Фабрикант. Кроме того, в пятерку вошли председатель Запорожской организации партии Андрей Гамов и инвестбанкир Игорь Мазепа. И Сергей Тігіпка, и Хорошковский, вони є за ідеологією, за світоглядом є однодумцями. Є прихильниками економічних реформ, що вони намагалися робити в попередніх урядах. Є прихильниками європейської інтеграції. І обидва, врешті-решт, опинилися в конфлікті з колишнім прем'єром Азаровим. Сергей Тігіпка, його партія готова предложить стране четкую перспективу, считает эксперт. Только тогда люди поверят в то, что есть партия, которая может встать на их защиту. Альтернатива действиям нынешней власти – глубокие экономические реформы в интересах каждого гражданина. Анна Иванова, агентство телевидения «Новости».